Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 23 вересня, вівторка. Сьогодні у випуску. Сумським бійцям ремонтують бронетехніку. 40 кращих студентів Сумщини отримали іменні стипендії губернатора. Сумські митці збирають кошти онкохворому землякові. До Сум надійшла перша партія броньованих розвідувально-дозорних машин, скорочено БРДМ, які мають відремонтувати для наших бійців. Наскільки це необхідна справа, розповів учасник АТО Євген Скоробагацький. Донедавна Євген Скоробагацький був директором підприємства, що обслуговувало ліфти Сум. Нині він сержант 15-го батальйону територіальної оборони. У зону АТО пішов добровольцем. За 4 місяці боїв відчув, що таке сучасна війна, і повернувся до Сум, аби відремонтувати необхідну для наших військових техніку. Адже без неї, стверджує, успішно воювати неможливо. У його відділенні таких машин... К сожалению, только одна была, но на сегодняшний день, дай бог, если получится с помощью сумчан, с помощью неравнодушных предприятий отремонтировать и эти машины, то, конечно, это было бы большое подспорье нашим ребятам, которые находятся в горячих точках. Підприємство «Сумиліфт» оплачує відновлення 2 БРДМів. Нині в авторемонтному підприємстві стоїть 9 таких машин. На підході ще зо 20. До ремонту долучається також міськводоканал, Зеленбуд, АТП на Роменській, але цих зусиль недостатньо. К сожалению, у БТР 2 двигателя, причем они, проблема в этих двигателях, что они работают асинхронно, и наладить подобную работу двигателей довольно сложно. По крайней мере, нужно быть определенным узким специалистом. То есть здесь находится один двигатель, она мобильна, она мягкая, как Мерседес, она неслышно подкрадывается, не работает, как трактор. Вот. В то же время огневая поддержка машины БРДМ точно такая же, как у БТР. Тобто 2 спарованих кулемети. Один великокаліберний, інший калібру 7,62, що дають змогу вражати не тільки живу силу противника, а й навіть важку техніку на великій відстані. Видержує 5,45 патрон, 7,62 лобовую. Ну, зараз вже почали приміняти не другі патрони, з остальним сердечником, там, молібденонікелевим. Він може іноді... что-то здесь сделать нехорошее. Ну, а так, на самом деле, при обшивке противокумулятивной защитой ложатся еще мешки на нее, обшивается. Машина может выдержать многое, очень многое. В бою машина незаменимая. Для пехоты, которая идет без поддержки броневой, довольно сложно воевать. Крім ремонту та фарбування, Євген планує обшити броню протикумулятивними решітками. На фронті БРДМ ще й дім на колесах. Адже будувати землянки та бліндажі почасти просто ніколи. Тому сержант просить земляків про допомогу. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ. Чинний нардеп Олег Медуниця йде на позачергові парламентські вибори 2014 року самовисуванцем по 157-му одномандатному округу. Політик говорить, в жодному разі не стане лобістом будь-чиїх бізнесових інтересів та завжди матиме власну позицію щодо подій і змін в Україні. 2 роки тому Олег Медуниця йшов у парламент як єдиний кандидат від опозиції. Цього разу він знову готовий позмагатися за депутатський мандат і ставку робить на громадськість. Є великий шанс на цих виборах очистити український парламент від комуністів, від регіоналів, від їхніх посіпак, від тих, хто перефарбовується. От 2 роки тому бажаючих боротися із діючою владою на цьому окрузі не було взагалі. Зараз їх буде, очевидно, що більше. Але дуже важливо, щоб приємність і послідовність була в цьому процесі, щоб знову в Верховну Раду не попали ті люди, завдяки яким цей парламент відправлено на позачергові вибори. Дати оцінку чинному нардепу та висловити йому свою підтримку на позачергових виборах до парламенту зібралися представники майже 20 громадських організацій. Головна характеристика майбутнього кандидата – людина, що не заплямувала себе. Він дуже рідко говорить «я», він завжди говорить «ми», зробив ось той, завдяки тому. Це людина командної роботи. Більше того, в той час, коли сьогодні недостатньо бути просто патріотом, я можу сказати, що Олег Медуниця – та людина, яка розуміє, куди йдуть коліщатка не тільки розвитку України,
а й світового розвитку. В пріоритеті у громадських активістів і патріотизм, підкреслюють, в цьому питанні Олег Медуниця завжди має свою позицію і не йде на політичні поступки. Мало хто знає, але волонтерський рух, той, який зараз якби набрав значних обертів по допомозі армії, почав сам Олег В'ячеславович. Через благодійний фонд «Апостол» він перший в області, хто допоміг Збройним силам. Ми всі знаємо його позицію на Євромайдані і те, яка була підтримка і людей, і відповідно тих, хто від'їжджав до Києва. Це людина, яка свій шлях в житті вибрала, іде по ньому, не звертаючись. Це не просто людина, яка емоційно сприяє українізації, сприяє українському відродженню, сприяє боротьбі з корупцією, а робить це професійно, фахово, як спеціаліст, вкладаючи інтелект. За два роки в парламенті роботу нардепа від Сумщини, говорять активісти, помітно. Внесені його поправки до закону про державні закупівлі. В першому читанні проголосований закон про відкритість публічних коштів, автором якого є Олег Медуниця. Завдяки роботі бюро аналізу політики повернуті до бюджету мільйони коштів. Майбутній же кандидат дякує сумчанам за підтримку і обіцяє надалі курсу не змінювати. Ми будемо надалі проводити ту політику, яку проводили. Всіх попередників геть абсолютно. Повна люстрація і заміна всіх кадрів. Повна перезагрузка системи влади, адміністративна реформа, боротьба з корупцією, на жаль, ми її не побороли повністю. Якщо говорити про зовнішню політику, євроінтеграція, НАТО, ці всі речі, про які ми завжди говорили. На вибори Олег Медуниця йтиме знову по 157-му одномандатному округу Суми. Говорить, стиль перегонів не змінюватиме. Більше звертатиметься до людей, аби в подальшому на законодавчому рівні захищати їх інтереси. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Партія «Опозиційний блок» має намір зайняти нішу реальної опозиції, яка в Україні відсутня з лютого, щоб в першу чергу доносити до Києва голос мільйонів жителів промислових регіонів, яких намагаються позбавити права вибору і зробити з них людей другого сорту. Про це на прес-конференції заявив один з лідерів «Опозиційного блоку» Олександр Вілкул. Він не став прогнозувати, скільки саме голосів буде віддано за реальну опозицію. Але за попередніми даними, підтримка становить до 30-40% в таких містах, як Харків, Одеса, Херсон, Запоріжжя та Дніпропетровськ. Відповідаючи на питання про тих, хто включений до списків, Олександр Вілкул зазначив, що по першій десятці можна судити про те, наскільки широкий спектр опозиційних політиків, серед яких є і колишні члени партії регіонів. Члени партії регіонів сьогодні є у всіх списках. І в списку блоку Петра Олексійовича Порошенка, і в списку «Сильної України». Тільки в відлічі від них ми не перекрасились, і ми не предали інтереси тих людей, які за нас голосували, а чесно їх відстоюємо і говоримо так, як думаємо. Сорок кращих студентів із 27 вишів Сумщини отримали іменні стипендії голови облдержадміністрації. За успіхи у навчанні, перемоги в олімпіадах та конкурсах, а також участь у громадському житті. Деякі студенти отримали іменні стипендії вперше, деяких вже відзначали раніше. Але на обличчях усіх молодих людей – радість. Вони задоволені тим, що їх старанність у навчанні та активну громадську діяльність помітили у владних кабінетах. Студенти запевняють, грошове заохочення, яке отримуватимуть протягом навчального року, будуть використовувати з розумом. По-перше, вважати, мабуть, інвестувати в себе, піти на курс англійського язика і в дальнейшем поїхати для навчання за кордон, за границю. Я не ожидала цього. Це було, як і всі студенти, я училась хорошо і з отличием, старалась в чем-то отличаться, конечно. Участвовала в разных спортивных соревнованиях, участвовала также в громадском житті. Ну, на самом деле, я буду ее, скорее всего, копить, пока тратить не буду. А там уже как посмотрим. Цю стипендію я планую використовувати на свій факультет, по першу чергу, тому що ми зараз готуємо конкурс першокурсників, і я займаюся підготовкою цього конкурсу. Також на свої наукові праці.
і, мабуть, на якісь ще задоволення. Радник очільника області Віктор Бобаренко говорить, держава сьогодні готова інвестувати у виховання освіченої та патріотичної молоді, адже від цього залежить майбутнє країни. Держава мусить бути, я називаю це мудрим егоїзмом. Да? Держава, яка хоче думати про себе, вона мусить думати про своє майбутнє. А що буде завтра? Тому ми зацікавлені, щоб молодь була освічена і патріотично налаштована. Тому що тільки така молодь приведе Україну до успіху. Віктор Бобаренко підкреслює, іменні стипендії – це не тільки грошове заохочення студентів, але й важливий запис у резюме, який допоможе їм знайти гідну роботу. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ. Назвався правоохоронцем, заробив гроші. Зловмисники все частіше користуються телефоном та інтернетом, аби нажитися на інших. Цього разу зловмисник назвався жінці слідчим прокуратури і повідомив, що її син побив чоловіка. Він сидить зараз переді мною, син ваш, я вам зараз передам трубочку. І передаю трубку сину. Син мені говорить: мамка, слухай, що тобі говорить слідователь. Він назвався Олегом Леонідовичем. Від хвилювання жінка навіть не зрозуміла, що розмовляє не з сином. Ми хочемо, щоб ви заплатили лічення. Чоловік лежить у плохому стані, у лікарні в нашій. Треба заплатити лічення. За таких саме умов інша мешканка шостки шахраям відмовила. Суму, яку злодії запросили, виявилася астрономічною для пенсіонерки. Скільки требували? 10 тисяч. Я говорю, ти що, здурів? Він замовчав. А скільки у вас є? Я говорю, у мене 100 рублей. Після такої заяви зловмисник більше не телефонував, а жінка звернулася до міліції. Інший вид злочину, розповідає правоохоронці, шахрайство за допомогою всесвітньої мережі. Найчастіше це продаж речей із передоплатою і махінації із банківськими картками. Жертві пропонують підійти до найближчого банкомату, зробити кілька нехитрих операцій для того, щоб гроші були зачислені на їхні банківські рахунки. Люди підходять до банкомату, за підказками роблять ці операції, але замість зарахування цих грошей з їх рахунку знімають чималі суми грошей. Ще один метод – дати оголошення про винагороду за втрачені речі. Дзвонить невідомий, розповідає, що знайшов цю барсетку, з його документами бажає повернути, але він спочатку повинен перерахувати гроші на його банківську картку, вказує банківську, номер банківської картки, куди перерахувати гроші, а потім вже домовляться десь зустрітися. Отже, втратити своє шансів багато, а повернути навпаки. Тож, застерігають правоохоронці, будьте пильними. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області, АТВ. У галереї «Наша» Сумського костелу відкрилася незвична художня виставка різних за віком та стилем майстрів пензля. Об'єднує роботи одне – вони виставлені на продаж заради допомоги онкохворому сумчанину. Колись він був веселим і щасливим, грав на гітарі, але 6 років тому його життя кардинально змінилося. Перед початком відкриття виставки рідні показують ролик про історію Романа Єрипа. Ему 32 года, у него есть 2 маленьких дочек. В студенческие годы он играл на гитаре. Сейчас он проходит курс химиотерапии, который необходим перед пересадкой костного мозга. Нужно 105 тысяч евро. Собрали около 7 тысяч евро. Но трудно собирать, поскольку сейчас он в Минске, и нужно платить сейчас за его пребывание там. Маючи вдалий досвід 2 попередніх виставок,
Коли збирали гроші для бійців у зоні АТО, організатори вирішили зробити ще один вернісаж, цього разу мирний. Життя продовжується, йдуть воєнні дії, але є конкретні люди, яким теж потрібна підтримка. К сожалению, в даний момент вони не знайдуть інших грошей в іншому місці, щоб не звернутися до громадськості. Тому ми пропонували деяким художникам, і 17 художників сумських, і троє з Києва відкликнулися на нашу просьбу і предоставили роботи. Средства від продажі, які пійдуть на ці цілі. Свої картини виставили вже відомі художники і молоді таланти. Вартість полотен – від 150 гривень до десятків тисяч. Сума, яку треба зібрати для Романа, велика. Але галерея наша має позитивний досвід. Так, за ініціативи сумської художниці Даші Безкостої, хворої на ДЦП, та київського майстра Бориса Ігеазаряна була зібрана значна сума для лікування Ані Руденко, якій потрібна термінова операція на хребті. Мы проводили здесь выставку благотворительную и мастер-класс, то у нее была очень маленькая сумма. И за каких-то 2,5 месяца она собрала практически всю сумму. Она в воскресенье 23 сентября уезжает в Финляндию. Ну и мы ждем, что через месяц она вернется уже с серьезными изменениями в своем здоровье. Благодійна виставка у Сумському костелі триває. Долучитися до справи, що має врятувати життя, може кожен охочий. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, АТВ. Ну, а на цю годину в мене все далі цікава та корисна інформація. Ну, а свіжі новини ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Дякую, що з нами та залишайтесь на АТВ.